Люди з інвалідністю змагались на 20-му міжнародному турнірі з плавання в Одесі. Найсильніших обирали в різних категоріях та дистанціях. Всього на змагання в Одесу приїхали приблизно 150 плавців з-за кордону та різних регіонів України. Як усе відбувалось, дивіться у наступному сюжеті. Іноземні спортсмени прибули до Одеси на 20-й міжнародний турнір з плавання серед людей з інвалідністю. Учасники змагались в категоріях вільний стиль на 25 і 50 метрів, на спині на 25 і 50 метрів, брас на 25 і 50 метрів і командна естафета на 25 метрів. Я добре пливу на животі і роботи руками, і дишу, і на спині отак кручу руками і ногами. Ти за пливом переживав? Не переживав. У змаганнях беруть участь 6 команд з Польщі, Румунії, Литви, Молдови та 13 команд з різних регіонів України. Загалом 150 учасників віком від 7 років. Головна ціль наша повисити рівень інформованості спільності, о таких людях, що такі люди є. І вони достатньо комунікабельні, вони у нас і талантливі, і спортивні. В нашій організації є золоті, срібні і бронзові призери. І для їх наше мероприятие – это долгожданная встреча. Город, область, они уделяют какое-то определенное внимание для детей Дауна, для детей больных ДЦП, вот, для детей аутистов, но этого абсолютно недостаточно. Даже те учреждения, которые у нас есть в городе, ну, например, коммунальное предприятие, центр реабилитации, спасибо, с ВАДом и психофизичного розвитку, имеют уже 3, по-моему, 4 или 5 отделений в городе. Ну, 200 дітей – це совершенно небольшая цифра. Переможців нагородять завтра. Катерина Банкова, Анастасія Крічко, 7 канал.